Про чергові законодавчі зміни та перспективи їхнього втілення говоримо із гостем нашої студії. Олена Доненко, адвокатка. Вітаю вас. Вітаю. Отже, почну з доволі прямого питання про ініціативу народних депутатів щодо можливості бронювання працівників за фіксовану суму за місяць. Тож, чи, я так розумію, в нас одночасно є змінами до правил мобілізації і чекають зміни до правила бронювання? Так, можливо, це буде одночасно, можливо, ні, але законопроекти це будуть різні. Це вирішили наші законотворці не робити єдиний законопроект щодо цих двох питань, тому що, але зараз, коли виникла ситуація із тим, що до війська просять близько півмільйона нових мобілізованих воїнів, і також є проблема, певні, ми бачимо, з поповненням бюджету, то виникло оце питання, як між цими двома проблемами якось лавіювати і як знайти вірний вихід. Тому зараз появилась нова ініціатива народних депутатів щодо можливості бронювання. І вона має відбуватися за рахунок сплати відповідних податків. Взагалі, чи витримає бізнес, чи буде з цього користь? Так, це дуже слушне питання, тому що той обсяг навантаження, який хочуть впровадити зараз, він є досить суттєвим. І ми можемо з вами згадати, що вже була така певна спроба, уже у суспільства запускалася ініціатива щодо бронювання за податки. Мені здається, десь восени була така інформація, що є законопроект, відповідно до якого планується можливість резерву працівників, якщо їхня зарплата перевищує 33 тисячі гривень на місяць. Відповідно, сума податків буде більша, ніж 6 тисяч гривень, то начебто таких людей можна було резервувати. Але цей законопроект не був прийнятий, і зараз ми маємо альтернативну версію, відповідно до якої, окрім оцих 6 тисяч податку на прибуток із зарплатні працівника, ще має його роботодавець додатково сплачувати підвищений військовий збір у розмірі 20 тисяч гривень. Ініціатори цього законопроекту говорять нам про те, що цієї суми, оцей військовий збір плюс сума податку 26 тисяч, це є мінімальна сума того нашого захисника, якого будуть за рахунок цього працівника утримувати. Тому що всі розуміють, що дуже-дуже багато коштів треба для утримання нашого війська, для того, щоб воно могло функціонувати гарно. Тож, саме оці дві проблеми покликані, мабуть, виконати цей законопроект. Але навантаження досить-досить суттєве. Одночасно з тим ми бачимо заяви бізнесу, які кажуть, от на сьогодні ми маємо, яка у нас система бронювання. Ті підприємства, які працюють із військово-промисловим комплексом, які безпосередньо виконують заявки військових, вони можуть бронювати до 50% кількості своїх працівників. Але ж інший бізнес, який також працює, який наповнює своїми податками бюджет, він не може бронювати своїх працівників, і поступово це дуже-дуже відчутно на прикладі будівельного бізнесу. Будівельники намагаються зараз у цих складних умовах, в умовах невизначеності, як буде далі, в умовах невизначеності кожного дня вони будують нове житло, і у нас у Дніпрі також. Але люди, це переважно чоловіки, які задіяні на цих підприємствах, вони постійно під загрозою того, що їх мобілізують, їх неможливо забронювати. Тому що не відноситься ані до критичної, ані до військової інфраструктури. То бізнес вже, можливо, робив стільки заяв, що це питання також назріло. І тут вже буде приймати рішення саме бізнес, що йому краще або платити, аби зберегти свою роботу, своїх працівників. Врешті, як ви вважаєте, як це вплине на оцей мобілізаційний план держави? Щодо мобілізаційного плану держави, я не думаю, що такі заходи якось зменшать надходження військових,
безпосередньо людей, тому що мені здається, що ця історія не буде дуже масовою саме з огляду на те, що за одного заброньованого треба буде платити досить великі кошти. І мені здається, що це лише покращить, тому що якщо і там люди, які воюють, будуть впевнені, що не тільки ми залежимо від зовнішніх наших партнерів, які або дають нам допомогу, або не дають. Має бути, мені здається, якийсь такий зрозумілий дохід саме до бюджету. І ми знаємо, що у нас основна витрата бюджету – це на утримання військових, на армію. І ми розуміємо, що бюджет має наповнюватися не тільки іззовні ця допомога, а й зсередини країни. І це треба також розуміти. Також хотіла уточнити, ці нововведення, вони будуть стосуватися лише підприємців, чи зможуть це також і ФОПи отримати цю відстрочку та самозайняті особи? Дивіться, на сьогодні платниками військового податку у нас є лише підприємці, і зараз паралельно із цими законопроектами також звучать думки про те, що треба вводити військовий податок також і для ФОПів. В питанні резерву і збільшені податки, мені здається, не потрібно виключати ФОПів, тому що ФОПи, вони є такою певною середньою ланкою, дуже багато, які створюють також робочі ці місця і які самі за себе здатні платити ці податки і підтримувати своєю працею нашу економіку, яка дуже-дуже цього потребує зараз. Скажіть, на вашу думку, ця ініціатива є шансом вивести бізнес з тіні, тим, чого взагалі роками намагається безуспішно займатися наша влада? Так, не те, що роками, з самого набуття незалежності, з цих 90-х, ми так і не вийшли з цієї тіні стосовно оплати праці працівників, тому що навантаження безпосередньо на оплату праці працівників, воно є і з працівника, і з роботодавця. І воно одного моменту у нас було, здається, в 2017 році, дуже-дуже переглянуті ці податки, і вони були підвищені. І це велике навантаження. І стосовно того, що якщо буде така умова, що ти можеш зберегти працівника, а якщо ти зберігаєш працівника, ти фактично зберігаєш свій бізнес, то але ти маєш заплатити більше податків. Ми же всі розуміємо, що дуже-дуже багатий відсоток у нас зараз податків є у тіні. І як би до цього держава не намагалася їх вивести, ані там штрафами підвищеними, також штрафами, пам'ятаємо, у нас підвищувались, там були якісь сотні тисяч за неоформленого працівника, але по факту це не спрацювало. Бо, скоріш за все, дуже часто це менше все одно від прибутку цей одноразовий штраф. Так, звичайно, що це менше, і буде роботодавець, мені здається, зацікавлений з метою збереження свого бізнесу платити ці штрафи, тому що, мені здається, все ж таки гроші є, і це ми можемо зробити цей висновок з того, що як у нас зросли статки представників ТЦК, які ми часто чуємо ці новини, що там один купив якісь там за кордоном маєтки, ще там хтось дорогі автівки і так далі. Тобто ці гроші, вони також із тіні в тінь переходять, але коли є шанс вивести їх із тіні на світло, і щоб вони працювали на користь держави, на користь тих самих військових, щоб вони були забезпечені. Це мінімум, що може зробити бізнес. Це гроші – це ніщо порівняно з тою ціною, яку платять військові, віддаючи своє здоров'я, своє життя. Тобто, оскільки ви заговорили за ТЦК, можливо, тоді не буде потреби давати хабарі? Я ж до цього і веду, що хабарі ми із тінь, із поняття «хабар» виводимо в поняття «офіційний платіж». Мені здається, це логічно і це у будь-якому разі добре. Питання мобілізації зараз надчутливе для нашого суспільства. Чи є можливість уникнути мобілізації тим, хто заробляє більше і порушенням соціальної справедливості? Чи можете ви прогнозувати реакцію суспільства на таке? Так, це дуже чутливе питання. І сама мобілізація, і ті питання, які дозволяють її уникнути або відстрочити.
тому що ну, це зрозуміло. І коли з'явився той перший законопроект восени, про який ми згадували, то він так от трохи інформаційно його обговорили, але все стихло, тому що влада боїться реакції суспільства. Тому що так, це є певне, ну, не кожний роботодавець, не за кожного працівника зможе платити такі суттєві суми. Але ж тут питання інше. У нас, розумієте, ще з радянських часів є оце поняття соціальної справедливості, воно є у всьому світі, але у нас воно працює трошки по-іншому. От, до прикладу, вивчаючи це питання, я натрапила на інформацію, що в Америці в період громадянської війни також була повна мобілізація, і тоді також не знали, як визначити це питання, і були навіть такі мобілізаційні лотереї, коли всіх чоловіків там району складали їх імена до барабану і витягували. І от тоді було, крім того, що як доля повернеться стосовно тебе, якщо ти виграв, умовно кажучи, у таку лотерею, то ти мав право заплатити велику певну суму на той час грошей, або ж знайти собі заміну, домовитися із іншою людиною, уже з нею будувати якісь фінансові відносини, і вона за тебе могла піти на фронт. В цьому, у тому суспільстві вбачалася справедливість, тому що там були інші оці відносини стосовно грошей. Ми же, люди, які виросли у радянському, на жаль, соціумі, маємо інше поняття про справедливість. У Радянському Союзі справедливістю була тоді, коли у всіх було все однаково. І тоді, наприклад, заробляти якісь гроші більше, ніж хтось, було навіть якось трохи соромно. Тому, виходячи з цього поняття справедливості, так, мабуть, не сприйме от те суспільство радянське таку можливість. Але вже все змінюється, і ми вже не живемо у Радянському Союзі. І оці матеріальні відносини вже зараз вийшли на інший рівень. Тому з цим також треба щось робити. І, можливо, буде якесь протистояння, але треба пояснювати, треба, щоб люди розуміли. Коли люди розуміють, вони по-іншому відноситись будуть. Що ж, і з вами ми до цього розуміння все ближче. Я дуже вам дякую, що завітали до нас і простими словами роз'яснили подекуди складні речі. Олена Доненко, адвокатка, була у нашій студії.